митниці. От наскільки тепліше бджолам на 4 градуса, майже 3,5, в такій будівлі, чим на вулиці. Тепер же вітра. Ну і глянемо, як вони тут зимують, ці пчолки. Відкриємо угловий, от його дує більше всіх, мабуть, цей угловий улій. Глянемо. Акуратненько, швиденько так. Де тут наші пчолки? От вони сидять, ужалися, майже не ворушаться.